Вітаю в ефірі громадського інтерактивного телебачення. І наразі маємо дзвіночок із Орисою, яка перебуває у Чехії і зможе нам розповісти найцікавіші подробиці того, як же там наразі справи, зокрема, із такою карантинною ситуацією та дистанційним навчанням. Вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Перш за все, хочу подякувати вам за таку можливість з вами поспілкуватися, оскільки в локдаунний час, в який я тут живу, це дуже на вагу золота просто з кимось поспілкуватися. Це по-перше. По-друге, я хочу вас привітати також з Днем української писемності та мови. Дякую усім, хто боронить нашу мову на війні і в тилу. Це дуже важливо для мене зараз саме нею розмовляти. Про ситуацію в Чехії. Ситуація нелегка, оскільки тут введено надзвичайний стан, введено комендантську годину. Надзвичайний стан ввели ще, напевно, 22 жовтня. Так було введено надзвичайний стан. Його було введено до 3 листопада і продовжили ще до 20 листопада. Не знаю, можливо, продовжать ще далі. Відкриті наразі лише магазини з їжею та з продуктами та аптеки. Тому ситуація нелегка. Не знаю, тоді, коли вводили карантин, то було десь, напевно, 13 тисяч хворих щоденно. Тому ситуація ось така. Як довго ви перебуваєте? Я перебуваю в Чехії тут місяць. Тобто я застала ще, напевно, тиждень було того, що були відкриті кафе, ресторани і магазини, було більш-менш багато людей, але потім все закрили і, ну так, це нелегко. Нелегко, оскільки я сама, якщо чесно, перехворіла десь за 3 тижні до мого в'їзду в Україні коронавірусом. І досі немає ні смаку, ні нюху, тому бережіться ви всі теж, оскільки краще ним не хворіти. Тому якось так. У вас все ще відчувається таке певне ускладнення? Бо нам лікарі говорили, що багато людей після того, як перехворіли коронавірусом, можуть відчувати таку слабкість і шлейф занедужання ще впродовж довгих місяців. Слабкості, як такої слабкості в мене немає. Напевно, я просто в більш легкій формі перехворіла. Є те, що я можу сказати, що це точно не звичайний грип, і це вид якоїсь біологічної зброї, оскільки мені здається, що це дуже сильно впливає на психіку. Сама не знаю до кінця, чи ця хвороба впливала на психіку в час, в той час, коли я була хвора, чи це якось впливав сам вірус, або впливала на ситуацію, що ти знаєш, що ти несеш якусь небезпеку для інших людей, оці 4 тижні самоізоляції, ці тести, це все, тобто, не знаю, до кінця не можу сказати, що це, і чи в мене є слабкість, слабкості немає, але є певний якийсь психологічний дискомфорт від того, що немає нюху і смаку, він повернувся лише буквально там на 5%. І єдине, що я відчуваю, який запах, це запах цигарок на вулиці. Я не знаю чому. Тобто запаху кави я не відчуваю, а, наприклад, запах цигарок я відчуваю. Дивний вірус, дивна хвороба. Що ж до ситуації на вулицях Праги, як я розумію, так? Так, яка Прага на сьогодні? З однієї сторони вона дуже гарна. Багато є таких місць архітектурно гарних, споруд, і все дуже озеленено, дуже багато парків, це дуже гарно, але ситуація трохи моторошна, оскільки Прага – це туристична мекка, тут завжди дуже багато людей, і зараз це виглядає так пусто, неживо і, можливо, навіть трохи моторошно. З однієї сторони, я була певний час засмучена, оскільки я думаю, боже, я приїхала в одне з найкрасивіших міст Європи, і воно, зараз у час локдауну і такий важкий час, але з іншої сторони, я подумала, що в мене є багато можливостей походити по тих вуличках, де зовсім немає людей, і побувати в тих місцях, і зробити такі фото унікальні. Тобто не потрібно сумувати, напевно, опускати руки і якось продовжувати далі брати все, що я можу взяти з цього міста. Також на рахунок ситуації самим карантином, це те, що тут заборонено ходити більше, ніж 2 людей.
якщо ці двоє людей не мешкають разом, вони мають ходити в масках. Також ця комендантська година передбачає, в нас є комендантська година, тобто з 21-ї вечора до 5-ї ранку не можна виходити на вулицю. Можна виходити лише, якщо ти хочеш гуляти з собакою, це 500 метрів від твоєї вулиці, або є загроза твоєму життю. Тобто це теж таке обмеження свободи, і воно теж має якийсь психологічний тиск. З однієї сторони, ніби я не дуже сильно виходила 59 годин на вулицю, і це якось мене не сильно стосується, але все одно, з іншої сторони, коли ти знаєш, що в тебе забрали якусь можливість пересування, це теж психологічно тисне. На рахунок людей самих чехів, вони дуже законослухняні люди. В громадських місцях, в транспорті ніхто нам не приспускає маски, всі буквально в масках дотримуються цих норм, оскільки тут доволі великі штрафи за порушення цього. Тому, якщо з такої сторони дивитися, то вони молодці. Слухала різні речі, до речі, стосовно штрафів, тому що є мої знайомі, які розповідають, що ось у Польщі, в нас сьогодні буде ще нагода поспілкуватися із Андрієм Куциком, включені із Гданська, є багато людей, які ігнорують ходіння у масках. Ну так, наскільки я знаю, Польщі просто це обов'язково на вулиці займати, навіть це не є штрафами. Чи такого не можна, якщо бути в масці, якщо людина від тебе 2 метри? Тобто є інша людина, яка наближена до тебе на відстані 2 метрів, і якщо це громадське місце. Але як такої вимоги, коли ти йдеш сам, і до тебе немає людей, немає ходити в масках? Ну і не знаю, я так як наскільки я дивлюсь, тобто люди скрізь, там, де громадський транспорт, не знаю, станції метро, магазини, біля якихось таких людних місць, усі в масках. Тому не знаю, яка тут ситуація з штрафами, чи штрафують багато. Не знаю, не можу сказати. Як ви потрапили до Чехії? Я потрапила до Чехії, оскільки я навчаюся в нашому Волинському, тепер Волинському національному університеті імені Лесі Українки на аспірантурі, на кафедрі політології та державного управління. І тема моєї дисертації, яку я пишу, я вивчаю, яким чином децентралізація влади, реформа децентралізації влади впливає на активізацію територіальної громади. І от в мене виникла така ідея вивчити досвід Польщі і Чехії, написати підрозділ, можливо, моєї роботи, як це відбувалося в них, так як вони не були в складі Радянського Союзу, але вони були якби в комунізмі, і певний ефект на їхню свідомість, на їхній менталітет це мало. Мені цікаво дослідити, як у них це вдалося, і можливо, я досліджу щось таке, що можна буде впровадити в Україні, я надіюсь, але ще до кінця нічого не знаю. Як я реалізовую тут свій цей проект? Я виграла грант Вишеградського фонду і потрапила до Карлового університету, який знаходиться тут у Празі, до Інституту міжнародних відносин. У них є такий департамент студій, російських студій та студій Східної Європи. Я дуже переживала, оскільки знаю, напевно, з певних якихось своїх джерел чи з якихось закладених стереотипів те, що Чехія є доволі проросійською країною, що Росія кидає тут дуже багато грошей на русифікацію, якби дезінформацію, пропаганду російську. Дуже переживала, що мій науковий керівник виявиться якби таким проросійським, але на щастя, я дійсно дуже щаслива і дуже вдячна, що Бог мені дав таку можливість. І це унікальна людина, мій науковий керівник чеський, оскільки він знає українську мову, розмовляв зі мною українською мовою, він займається російською пропагандою в світі, якби дезінформацією. Тому це дуже цікаво мені, як українці, яка бореться якимось чином, не знаю, якимось дипломатичним шляхом із російською агресією. Дуже цікаво потрапити сюди, навіть в такий час. Я надіюся, що я щось винесу і для себе, і для України. Тому так я потрапила сюди. Я так розумію, що дистанційне навчання наразі не сприяє тому, щоб можна було так спілкуватися, як того хотілося б, із науковим складом Карлового університету. То розкажіть, будь ласка, як у вас там влаштована праця і, зокрема, як ви підтримуєте комунікацію з науковим керівником? Все через Zoom. Ну, тобто, тоді ще коли не було локдауну, я мала можливість зустрітися особисто зі своїм науковим керівником, порозмовляти там. Також вони мене забезпечили робочим місцем.
в університеті. Тобто зараз, навіть якщо я хочу, я маю право їхати туди, якби, і там є комп'ютери, офіс, все, я можу працювати і спілкуватися з працівниками факультету. Але за рахунок самого навчання, то все через Zoom. Наприклад, чеська мова у мене там 2 рази в тиждень, це також через Zoom. Засідання нашого факультету було і представлення мене як українки, аспірантки і досліджувачки з моїм проєктом теж відбувалося через Zoom. Ну, це така нова реальність. Мені вона точно не підходить, але тому що хочеться живої комунікації. Я людина, яка дуже люблю людей і спілкуватися. Це трохи важко, але треба виходити з того, що є. Потрібно використовувати такі можливості. Також мешкаю я тут в гуртожитку. Була ситуація тоді, коли ввели локдаун. Така ситуація була, що всім студентам чеського походження, ті, які мають домівки тут, вони поїхали додому. Лишили тільки нас, людей, які з-за кордону, у яких немає більш іншого місця проживання. Тому це теж було страшно, що виселіть з гуртожитку і не було куди навіть йти. Але слава Богу, все склалося дуже добре. Дякую за такі повні відповіді. Відчуваю, що буде у нас ще з вами окреме інтерв'ю вже про ваше дослідження, коли трішки матимете в тому поступу. Буде дуже цікаво вже, коли матимемо і результати виборів, і такий більш перехідний процес у 2021-й поспілкуватися, які ж є класні досвіди децентралізації з Чехії та Польщі. А чи є поки якийсь такий от висновок, можливо, навіть порада ось для нас тут від вас з огляду на те, що вам вдалося вже дізнатися і дослідити? Для нашої децентралізації, для місцевого самоврядування? Ну, по-перше, наскільки от я розумію на свій лад, те, що Радянський Союз зіграв дуже велику роль у формуванні нашого громадянського суспільства, тобто у відсутності на той час, там зараз після Революції Гідності, слава Богу, у нас є громадянське суспільство, воно активно розвивається, я рахую, що активно. І дуже важко нам перебороти, знаєте, оцей внутрішній стан того, що держава – це господар, вона все нам дасть, ми не хочемо нічого робити, і так важко нам активізуватися, і будь-які реформи так важко впроваджувати. Тому все не... Я не знаю, мені здається, що я скажу якісь такі банальні речі, оскільки децентралізація – це тоді, коли все в твоїх руках і коли все починається з тебе. Тому потрібно брати себе в руки, активізуватися, створювати ОСББ, об'єднувати громади, те, що, слава Богу, вже було і створено. Також контролювати владу, оскільки, як там колись сказали, що влада – це не та квіточка, що ти її посадив, вона росте сама. Її потрібно поливати, контролювати, дивитися, критично мислити завжди і розвиватися. Я маю надію, оскільки сильне місцеве самоврядування – це основа для будь-якої сильної держави. І, можливо, неможливо, я надіюся і впевнена, те, що коли в Україні буде сильне місцеве самоврядування, ми будемо сильні. У нас буде і сильна армія, і буде сильна державна політика, і сильне громадянське суспільство, і ніякий ворог, ніяка Росія не зможе більше посягнути на нашу територіальну цілісність. Дякую ще раз за таку приємну розмову і потужне резюме, особливо в дусі сьогоднішнього нашого свята, адже все пов'язане. Якщо сприймати мову як такий резервуар соціальних наших взаємодій, то це неймовірно важливо. Що ж, тоді... Так? Ще хочу одну ремарочку на рахунок і децентралізації, і місцевого самоврядування. Я бажаю усім мати критичне мислення і 15 листопада проголосувати за людину. Я не знаю, тобто хай кожен орієнтується, за кого голосувати, але мати критичне мислення і не дозволити собі бути рабами. Тому що, як казали, рабів до ралі не пускають. Тому критично мисліть і обирайте. Обов'язково йдіть на вибори і голосуйте.